Гра розміщена на офіційному сайті Центру журналістських розслідувань. Щоб зіграти, треба пройти коротку реєстрацію, потім обрати свій виборчий округ. На кожне питання розробники пропонують 5 варіантів відповіді. Вірною буде лише одна. Питання таке: криптовалютний мільйонер. У кого із кандидатів більше всіх збережень в криптовалюті? Вірно, кандидат Ігор Дятлов задекларував за 2017 рік 7799 єдиниць ефіріума, 16644 єдиниці лайткоїна, 13000 єдиниць Монера, майже 5000 єдиниць Даша, 1 мільйон єдиниць Ріпла. Ця ідея виникла ще десь в квітні місяці. Ми знали, що будуть вибори, ну, в принципі, як і усі. Тому ми хотіли підготувати якісь такі інформаційні продукти, які були новими, які ще не використовувалися до цього. І тому виникла така ідея зробити гру. Журналіст інтернет-видання «Миколаївський центр журналістських розслідувань» Ярослав Чепурний розповідає, гру розробляли місяць. Працювало над цією програмою 10 осіб. Ми залишили практично всі свої справи. Ну, взагалі дуже було важко це зробити, але ми намагалися, іноді поєднували, але готували бази, розбилися на групи, кожному з учасників було надано якийсь певний округ, за яким потрібно було знайти інформацію. Звичайно, найголовнішим нашим завданням було підготувати цю гру і цю базу даних саме до виборів, тому що після виборів вона вже буде не така актуальна і мало кому буде потрібна. Журналістка інтернет-видання «Миколаївський центр журналістських розслідувань» Оксана Орсач каже, сподіваються, що зібрана інформація стане корисною для виборців. Сподіваюся, що людям, які зацікавляться і таки повивчають ці досьє і пограють в гру, також вони зрозуміють, за кого їм ближче голосувати, а за кого все ж не варто. Станом на 15-ту годину гра була доступною тільки для виборців 127-го округу, але розробники пообіцяли, що до кінця дня мають запрацювати версії і для інших округів.